Привіт, друзі! В ефірі програма «Артпростір». Що може бути краще – сидіти ввечері перед телевізором на дивані? А краще може бути – це сидіти ввечері перед телевізором на дивані і дивитись програму «Артпростір» з її ведучими – харизматичним Денисом Бобковим та вигадливою Світланою Вовк. А до нашої студії вже завітала неймовірна Тетяна Ярова. І сьогодні ми зазирнемо у її музичний світ. Вітаємо у нашій студії. Доброго дня. Це ви влучно сказали, неймовірна Тетяна Ярова, яка продовжує неймовірі, завдячуючи Богові. Що ж, друзі, а більш детально про нашу гостю ми зможемо дізнатися з візитівки. Тетяна Ярова – миколаївська композиторка, заслужена діячка мистецтв України, член спілки композиторів України, городянин року та кращий вчитель 2008 року. У 2001 році створила муніципальний театр-студію і є його художнім керівником. Тож, пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, як ви прийшли до ось цього музичного світу, як ви у нього поринули, і чому ви взагалі вирішили займатися музикою? Ну, по-перше, це за мене вирішили ще мої батьки. І хто дивиться нашу передачу, то, може, вони щось для себе цікавого візьмуть з цього. Діло в тому, що я в дитинстві взагалі не хотіла вчитися музиці. Сама музиці. Та і в школі теж, як би було не дуже. То есть у меня мама вела такую жесткую линию по отношению к моим занятиям, потому что не хотели в интеллигентной семье вырастить балбеса. Поэтому методы у нас были далеко не европейские воспитания, которые вот сейчас практикуются. Вот. Были серьезные разговоры, беседы, такие на повышенных тонах. Вот. И все остальное, что может быть при воспитании. Но когда мне это все начало надоедать, и я вот помню этот возраст, когда я вдруг что-то заиграла, а мне показалось, что можно еще что-то придумать, к этому дописать, то есть я уже начала музицировать и сочинять буквально на втором году обучения. Но вот я благодарна своим родителям, что они проявили настойчивость, не пошли у меня на поводу, как многие родители, вот дитя захотело, дитя туда, дитя захотело, дитя сюда. Нет. Они вот, мечта их была, вот скажем так, семейная мечта, у меня папа был инженер, мама учительница, вот они захотели, чтобы дочь была музыкантом, и угадали, скажем так. А вони не розповідали вам, чому саме музыкантом? Є ж купа інших різних творчих Более професій. Более того, отец очень хотел, чтобы я была именно композитором. Угу. Вот, тобто не виконував, а саме композитор. Да, он говорит, ну что, вот ты пианистка. Я же вначале обучалась как пианистка и закончила училище как пианистка. Я еще хорошо владею инструментом. А когда я играла, то папа говорил, что ну сыграть может каждый, поставил ноты и сыграть. Вот сочинить, вот это надо мозги как бы напрячь. И так и на звезды так решили. Вот семья захотела, чтобы в семье вырос музыкант, еще и композитор. И вот так вот Бог услышал, наверное, их. Но опять я тебе повторяю, что первоначально у меня не было никакого желания. Вот именно благодаря, спасибо им, Царство Небесное, родителям, что они меня так жестко нацелили не распыляться, а идти вот к намеченной цели. И дальше уже в третьем классе я была отличница, и все дипломы у меня красные. Красные, как помидор. То есть вы считаете, что без навчання никуда, навіть у музиці, так? Да нет, конечно, но сейчас, во-первых, не то время, но надо же быть в материале, и как же не учиться, это что, как это? Нужно учиться, нужно владеть языками, нужно знать историю своей страны и других стран, ну, нужно быть эрудированным человеком в этой жизни. А якщо саме про музику, чи є ось такі самородки, які от без навчання, к примеру, може там заспевать гарно, чи что-то зіграти и тому Конечно, подобное. Есть. И сейчас есть такие самородки. Есть. Но они заспевают все равно им где-то должен кто-то подрихтовать, и голос, и подачу, все равно кто-то с ними должен позаниматься. Я вам могу сказать такую вещь, что я в бытность обучения в Одесской консерватории работала в театре мускомедии. Была концертмейстером Михаила Водянова. Вот. Он не знал ни одной ноты. Вообще. Не знал нот.
но он так быстро запоминал, вот это было действительно самородок. Вот ему сыграешь, там, подкорректируешь эту мелодию, он бы с двух раз он запоминал мелодию. Он даже может арию с трех раз запомнить, практически без ошибок. Это был самородок. Це насправді дуже так феноменально. А чи багато таких людей зустрічалось на вашому шляху? Которые не имели знаний? Так, так. Нет, немного. Ну, це, мабуть, для цього потрібен, ось саме це слово буде сюди влучним, талант. Але, мабуть, і цього буде недостатньо. А ось брилянт. Сам брилянт. Ну що, камінь і камінь. Ну його ж треба гранку йому зробити, тоді він буде блищати. Я вважаю так, що навчання – це неод'ємна частина. Як взяти дихання, як подати пісню, як побудувати фразу. Там багато таких моментів, що як сам… Ну, бувають, скажімо так, виключення з правил. Це виключення. Знаєте, я дуже часто от чула, що музикант – це не професія. Але ось на вашому прикладі ми бачимо, що це стереотип, який руйнується. Чи згодні ви з цим? Ну, хто ж сказав, що музикант – це не професія? Во-первых, професія – це термінологічно. Так, професія – це та отрасль, так скажемо, де людина заробляє собі на життя. Тобто вона отримує за це зарплатню. Щоб було чим намастити хліб. Так, і хліб, і намастити, і посипати, і не тільки хліб. Тобто я не можу сказати, що я всю життя працювала, я не можу сказати, що я там є багатим, состоятельним чоловіком, совершенно не состоятельним. Но на такое необходимое я себе музикой зарабатываю, даже бывает и какие-то излишества позволяю, не только я. То есть это совершенно профессия, это определенно, кто-то неправильно сказал. Если человек любым видом деятельности зарабатывает на жизнь, это уже профессия. Ну, с 2001 року ви створили муніципальний театр-студія. Що цьому передували? Чи взагалі це легко вам вдалося? Мені це вдалося так нелегко, що страшно про це навіть вспоминати. От. Это была масса беготни с бумагами. Во-первых, это было моей мечтой всей моей жизни. Мне помог воплотить Владимир Дмитриевич Чайка, Царство ему небесное, и депутаты Николаевского горсовета. И вот они создали такое коммунальное предприятие, но было, это был жахливый этап з моєго життя. З саме через те, що дуже багато документів необхідно було вам зібрати, конечно, правильно? Чи не вийти щось з початку, з самого початку, це вже складно. Да, это дуже складно, тем более там были вопросы, связанные с ремонтом помещения, с выбиванием помещения. Так у нас все срослось, и помещение, и кадры, и дети, вот, которые я вот сейчас понимаю, что я совершенно правильно сделала, что я создала этот театр, потому что наши дети успешные люди и хорошие музыканты, востребованные в Украине и в Николаеве. Ну, вот. Мы вот уже так підійшли до цієї теми, муніципальний театр, студія. Ви випустили не одне покоління артистів. Чи можете ви назвати, будь ласка, декілька імен, які були, яких можна було побачити на великій сцені або на телеекранах? Ми знаємо, що такі є. Звісно, є. Ну, це Ілона Галіцька, це лауреат Євровидіння. Дитяче Євробачення, якщо не помиляюсь. Дитяче Євробачення. Це Анна Шут, про неї зняли кілька фільмів. СТБ, «Екс-фактор», входить в гурт 3D. Ну, это вот гурт уже фактически не существует, но там, тем не менее, был когда-то он известен. Вот. И многие мои выпускники, к сожалению, работают за рубежом. Ну, какие преломления за рубежом? А эта работа повязана с музыкой? Обязательно. Ну, просто они уже маленькие зарплаты у музыкантов. И они вот могут, допустим, за лет 7-8 работая за рубежом вокалистами, заработать где-то и на квартиру, и на машину. Вот, к сожалению, так сказать, они не со мной. Но надеюсь, скоро у нас такая жизнь будет в Украине, заживем, что они вернутся и будут получать достойную зарплату. Ну, знаете, мы, власне, перейшли до того запитання, яке я вам хотіла поставити. Оскільки на наших ефірах дуже часто кажуть, що творчі професії, творчі люди в Україні не цінуються. Я так розумію, що ви з цим згодні. І взагалі творчістю не можна заробляти гроші. Я цим згодна. Згодна. Дело в том, что человек творческий, он где-то в жизни, ну, как ребенок, как ребенок. Во-первых, нету запроса на творческие специальности, нету финансирования, в конце концов. Если бы это все было, то не уезжали бы за рубеж наши хорошие, причем крепкие исполнители.
Вот. И тут еще надо иметь такое счастье, чтобы пробиться на большую сцену, на центральные каналы, чтобы попался продюсер, чтобы кто-то дал денег. Шоу-бизнес, как везде. Шоу-бизнес, это, он состоит на 95% из неправедных путей. А остальные 5% это просто тупо везение. Но это так, не более 5%. Это очень много. Это раскрутка, это промоушен, это, ну, очень фонограммы, песни, костюмы. Это очень сложный ВОЗ. Вот, но через этот сложный этап, вот наши, кого мы видим на экранах, на концертах, вот люди перепрыгнули, перешагнули. Но еще раз хочу сказать, что раньше это было сделать проще, а сейчас с каждым годом все сложнее. Ну так, насправді ми можемо спостерігати, що ось є багато цікавих таких творчих музичних гуртів і навіть просто сольних виконавців, але ось вони тут запалали, як та зірочка, і куди зникли, і так. Куди зникають. Є так, такое, куди зникають, опять-таки вони стали перед етапом, коли потрібні великі капіталовложення, і все, їх нету, і їх нету теж. Так, бачимо, все опирається в першу чергу фінансово. Звісно, фінанси заінтересованого продюсера. От, от так от. Как-то так. Ну, власне, ми маємо відео з виступами ваших виконавців. Пропонуємо нашим глядачам подивитися, слухачам послухати. Тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода, так швидко. Шепочи її блакитна квітка, вони біжи вода так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Може, дівчинка, не плач, я тебе обніму, мої плечі, твої стіни, тебе не найдуть. Може, дівчинка, не плач, я тебе обніму, не отдам нікому. Я с тобой буду тут, моя девочка. Моя девочка. And time and time we have so much to share. No, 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 no. I'm not making up tomorrow morning. Ha-ha. With my intentions, nobody there. Darling, just no way. No. Що ж, пані Тетяно, чи можете ви розказати, кого ми щойно мали змогу побачити, розказати трошки про цих людей? І почути. Перша дівчинка – це була Лера Буркат. От, ми їздили цим літом, зовсім недавно, на конкурс в Ірічовськ, це зараз Чорноморськ, Віват Марін. Она заняла первое место там, и наша Элеонора Норова получила там гран-при. Вон, просто у нас нет видео Элеоноры. А второй был парень, это Александр Дюмин, такой стильный мальчик. Вот, очень твой, имеющий харизму свою. Вот, очень, конечно, жаль, что его мало в городе видно, но это не моя вина. Вот, очень перспективный, очень артистичный парень. Ну, а третий – это была Даша Калисан. Это вообще наша звезда. Она учится голосище сейчас в музучилище. Голосище у нее мощнейшее. У нее к голосу еще есть дополнение и мозги. Она очень хорошо соображает. Она очень хорошо чувствует, передает эмоции. Ну, вообще, я считаю, что вот это такие вот звездочки вот мы выращиваем. Вот, дай Бог, чтобы в жизни у них сложилось все хорошо. І головне, щоб з музикою. Ну, а куди ж вони вже без неї? Вже вони определилися. Саша Дюмін учиться в університеті культури, а Даша – музучилище, будуть в консерваторію, звісно, поступати. Але вони продовжують займатися у вас, правильно? Так, да, продовжують, але, тим не менше, продовжують займатися. І я впевнена, що Даша, от вона зараз на другому курсі, вона по четвертого курсу уїде, так що спішите бачити. Угу. Поки ще є можливість. Поки ще є можливість, так. Да. А чи є у вас улюбленці? Хоча мені кажуть, що у вчителя не має бути улюбленців. Але все, можливо, ж таки. Все ж таки є. Так, щоб відкровенно улюбленці. Ви знаєте, я всіх своїх учнів люблю.
и малышей, которые к нам приходят, они такие сказочные. Я вообще с детьми 7, 6, 8 лет вообще люблю общаться. Они иногда такие вещи выдают, что и взрослый не может. Это индиго дети. Я люблю всех, но если кого-то выделить, я стараюсь не выделять. Я ко всем отношусь одинаково хорошо и одинаково старательно со всеми работаю. Але є ось та одна або той один, ким ви пишаєтесь найбільше. Так, да, звісно. Хто це? Ви вже поняли, так? Да? Це вже, як говориться, мені положено, як мамі пишатись. Це моя дочка Ольга Яровая, зараз вона по мужу Степанюк. А вот у них, пользуясь случаем, сейчас она работает в заслуженном коллективе оркестре Вооруженных сил Украины. Вот у них сейчас гастрольный тур по городам Украины. И 27 числа их коллектив приедет к нам в Николаев, где он будет выступать в концерт-холле «Юность». Вход бесплатный, я приглашаю всех, и телезрителей, и вас, в частности. В 6 часов вечера концерт-холл «Юность» 27 сентября. Вот сейчас они в Кривом Роге сегодня выступают. Вот. Ну, еще хочу сказать, что у меня дочь та же самая была методика. Как меня дочка воспитывали не хотела родители. Идти в музыку, трошки я так змушила, разумею. Ну, так? Да, конечно. Добровольно примусила. Вот, и трошки, и не трошки. Потому что сразу не было большого тоже так желания, но я помню опыт свой так за шкирку. Вот. Строгие у меня, конечно, были методы воспитания, но в итоге она тоже поняла, что это ее. И она закончила, она тоже, как и я. Вот музычная все... династия. Да, она и пианистка, она закончила музучилище и как пианист джазовый, и как вокалист джазовый пианист. А сейчас заканчивает магистратуру Одесского института музыки имени Глиера. Вот у нее последний год, слава богу, магистратуру она заканчивает как джазовый вокалист. Ну, а ви б засмутилися, якби донька обрала не музику, а, наприклад, скажімо, таку більш традиційну і звичну професію? Вона мене пугала. Якщо ти будеш на мене наїжджати, я все брошу, пойду торгувати овощами. Ну, я це так всерйоз не сприймала, от коли вона обіжалась на мої такі наїзди. Пойду торгувати овощами. Потом у нее это проходило. Но и сейчас она очень как бы там... Вот что, как говорится, стимулирует певца к его деятельности? Это выступление, это востребованность. Вот то, чего у нас, к сожалению, происходит в Николаеве. Ведь есть же у нас очень хорошие, крепкие исполнители, но и мало площадок, они не выступают. А вот когда она попала в оркестр, у них концертов, где они только не выступают, и в посольствах, и в воинских частях, и просто в городских концертах. И у них каждый день и через день концерты. И вот когда она поняла, что это ее, что сцена ее, ведь не каждый может на сцене выступать, кто-то боится. Вот просто боится сцены. А она вот сейчас себя там чувствует, как рыба в воде. Це що ж, пропоную подивитись, у нас є відео, так, з виступу доньки пані Тетяни. Пропоную його переглянути і прослухати прямо зараз. Зачекай, зачекай, новий день. Не вертай, не вертай сумних пісень. Не буде сюжет простий.
Ось так, це був виступ Ольги, так? Це ваша донька. Це, да, це 15 кращих відібрали, на їх погляд, з конкурсу патріотичної пісні. Нещодавно Покровську прямий канал знімав. Яке було. Ви вже сказали, що ви пишаєтесь багатьма своїми учнями. І ось ми знайшли одне відео з одного телевізійного шоу. Пропонуємо вам разом з нами переглянути. Ну где ты теперь, птица моя, перелетная? Ну где ты теперь, птица моя, беззаботная? А я так хотел лететь за тобой, белой дымки над землей, лететь в небеса за несбыточной мечтой. Ну где ты теперь, птица моя, перелетная? Ну где ты теперь, птица моя, беззаботная? А я так хотел лететь за тобой, в белой дымке над землей, лететь в небеса за несбыточной мечтой. Скажіть, будь ласка, чи вгадали ви, хто це був з ваших учнів? Ну, звісно, крім Нікіти Алексєєва. Це наш любимець Денис Капотриваєв. Він к нам приїхав ще взагалі шестилеткою. Ну, фактично, він вирос на наших глазах, поступив в училище. Він, звісно, дуже талантливий парень. От, як би його немножечко, от, щоб його більше побачили, от, хотілося б, ну, як-то... не страстается, но он имеет такой потенциал, что ему, кажется, сам Бог велел быть на большой сцене. Ну, почему-то этого не происходит, но я надеюсь, что это произойдет. Ну, все ж таки, він вже, як був на «Голосі країни», я думаю, це такий невеличкий, але все ж таки вагомий крок у його житті. Ну, що він був? Йому, опять-таки, він, мабуть, стикнеться з проблемою опять грошей, фінансів, костюмів, т.д. розкрутки. Но я йому бажаю, щоб він попав в тих 5%. Це відео було 2014 року, вони є у вільному доступі. І більше його ніде немає. От. Я б його хотіла бачити на великих концертних проєктах по телебаченню. Можливо, ще буде? Ну, от я так гадаю, що він попаде в ті 5 праведних процентів, як до волею судьби попадають на більшість. Ну, коли ваші вихованці потрапляють на такі масштабні шоу, ви дивитесь, ви вболіваєте разом з ними? Ну, звісно. Конечно, поддерживаю их на энергетическом уровне, переживаю, сажусь ближе к телевизору и там все. А вот смс-ки это. Отправляете? Нет. А раптом це б допомогло? Всяке ж буває. Чи ви все ж таки більше такими порадами настановчими? Ну і порадами, і так на енергетичному уровні бажаю успіху. Ну, я все прекрасно розумію і прекрасно бачу розклади, що буде. Я вже знаю цю тему нашого бізнесу, цей от такий, який він у нас є, і знаю, що буде після цього, і як це воно, що станеться. Ну, хоч його побачили, хоч колись. У нас є для вас ще один невеличкий сюрприз. Ви любите сюрпризи, до речі? У нас їх забагато. Тепер так. Ми маємо бліц-опитування, на яке необхідно відповідати коротко та швидко. Ви готові? Все у своєму репертуарі. Давайте. Ну, це щоб краще вас знати. Давайте. Якою була ваша перша робота? Преподавала вокал дітям у музичній школі. Якби зараз ви тримали в руці квиток, до якої країни ви б полетіли? Нікуди б не полетіла. Як часто ви вживаєте нетабуйовану лексику? Часто. У вас є слово «паразит»? Обязательно. Ви любите бути в центрі уваги? Так. А фільм, який змусив вас плакати? Ще не один не змусив плакати. Навіть «Титанік»? Ні. А реготати, сміятися? Реготати, да, так, були такі фільми. Це який? Один, назвіть. Один? Ну, так, можна много мені. От і Шурік нравиться. Ну, всю класику, один которую... вистачає. Так. Хто кого обирає? Чоловік жінку або жінка чоловіка? Жінка-чоловік. У вас є недоліки? Є. Що вам не вистачає для щастя? Грошей. Клас, ви впорались. Я вас вітаю.
Але от дивіться, якби ви обрали не музику, що б це було? Якою б стежкою ви звернули? Мабуть, це була б поезія, щось з таких гуманітарних і творчих професій, або режисура. Бо я 22 роки провожу телеконкурс «Обрі», я вже так путем проб і ошибок вже кое-що почала розуміти в режисурі. Ну, що-то, либо режисуру, либо поезію. Все одно творчість, так? Творчість. А як же? Воно мене якось отак от надихає щось, його ж треба пару випустити. Тоді пропоную, щоб вишенькою на торті сьогоднішньої програми став ваш вірш. Ну, давайте, один я вам прочитаю. Давайте. Такой легкий, ненавязчивый. Крокодил. У зеленой заплавы, там, где плещется Нил, без забот и без правил жил-добыл крокодил. В настроении отличном, но совсем не простак. Был таким симпатичным от зубов до хвоста. Вежлив был и романтичен, не пугал и не кусал. Вел себя вполне прилично, дамам место уступал. Для зубастой молодежи он легко кумиром стал. Ничего, что толстокожий, не беда, что зубоскал. Но однажды сказала крокодилу семья: выгоняем амбала, ты не наша родня. Никого не таранил, никого не сожрал, генофонд испоганил, правил не соблюдал. Элегантный крокодил по ночам строчил сонеты и на праздники дарил крокодилицам букеты. Для зубастой молодежи он легко кумиром стал. Ничего, что толстокожий, не беда, что зубоскал. Крокодил-гипопотам обожал прекрасных дам. Пусть его не понимали, воли не давал слезам. Ось так. Слухайте, такий крокодил – джентльмен, я б сказала. Джентльмен. Ну, не із своєї сім'ї, але ісключення от таке от і справи. Ну, це такий стих філософський, тут можна запаралелити його, так сказати, з нашим битієм. Що ж, пані Тетяно, ми вам дуже дякуємо за розмову. Було неймовірно цікаво. Дякуємо, що завітали до нас у студію, шановні слухачі і глядачі. Нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітала пані Тетяна Ярова. Ще раз вам дякуємо, шановні слухачі і глядачі. Ми будемо прощатися з вами. Нагадаю, що це була програма «Артпростір» та її ведучі Світлана Вовк. Та Денис Бобков. Я вам дякую щиро за запрошення. Ще побачимось і почуємось.